людей запугали, сказали, что хотят приехать сюда, захватить монастырь. Люди поднялись и стали на защиту монастыря и нашей веры православной. Собственно, поэтому никто тут не вооружен. Люди собрались, вот эти мирные люди, никто не вооружен, ничего абсолютно. Просто люди стали на защиту нашей веры, нашего монастыря. Вы знаете, что люди уже боятся. То, что происходит в нашей стране, сейчас уже не знаем, что ожидать, и поэтому... А это единственное святое место, которое у нас есть на территории. Вы нас любите, да? Любимо. Вот так, и мы вас тоже. Мы зібралися тут, послужили молебень, помолиться, щоб Господь нас оберегав. Стояло твердо у вірі. Матінька Божа, щоб нас покривала. От тут у нас така благодать. Ми завжди тут ходимо, в цей монастирь. Просимо і вас, і всіх тих, що хочуть щось погано тут зробити, прийти, помолитися разом. Ми ж всі люди, брат, сестра. А що ви взяли, що ми хочемо щось погане? Ні, я не кажу за вас. Боже упаси, якщо хтось є такий, що, може, не люблять нас, то просимо з'єднатися до нас, бо ми дуже любимо всіх. І там же новий канал. Віра. Віра. Ось мене теж Віра. Дуже приємно. Віра на тебе любов. То есть вы хотите сказать, что то, что вы сейчас в таком количестве здесь находитесь, не имеет вообще ничего общего с тем, что сюда собирается правый сектор? Нет, если собирается, мы будем молиться, чтобы нас не трогали в нашу церковь. Но никто не будет ворожнечью ставиться, никто не будет. Просто щоб ми знали, що це наша релігія, ми хочемо відповідати до кінця, і ми хочемо молитися, і щоб знали, що це теж є наша земля, що ми маємо свою думку, і це все. І це все. Силою захищати монастир. Силою ми захищати, ми будемо стояти тут, ну ми, як сказати, ми не будемо ворожнечу ставитися. Якщо вони прийдуть, хай провірять, хай собі дивляться. Нікого тут немає, нікого ми не ховаємо, і все. Покажіть ваше посвідчення, ну, от, православне. Чому вас так цікавить? Ну, просто ми хотіли дивитися ваше посвідчення і документи ваші. Так, ну ні, що ви п'ятий канал. Мене збудили, як мене звати, дівчина. Покажіть мені, пожалуйста, ваше посвідчення. Ви ж тут відгласили вас. З Матаном Абіджиком мера. Стоїн, не покидати. Я просто... Хто ви такі? Сынок, дівчина. Вероніка. О, та я теж Вероніка. Спасибо вас, Господи. І от вам даю на іконочку, на дорогу, хорошо? Ужас. А, от, дівчинка, я вибачаюся. Ну так як люди. Так. От. Ні, я вас прошу, що ви хочете? Ні, не треба знімати.